Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Норіцина і Петро Черник. Сьогодні разом зі мною, пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава! І говоримо ми про важливі події станом на 31 жовтня. Зокрема, розпочнемо про ситуацію на Курщині. Тим паче, що останніми днями дуже багато інформації про так званих імпортних окупантів. Я маю на увазі військовослужбовців із КНДР. Перші 3 тисячі начебто вже там перебувають, близько 10 ще на території Російської Федерації. За вашими оцінками, ось ці 3 тисячі, які вже на Курщині, якщо найближчими днями вони вступлять у бій, чи кардинально це змінить ситуацію на полі бою? Ні, на мій погляд, не змінить. 3 тисячі – це повноцінний механізований полк, навіть трошки більше. Тому що механізований полк – це у межах 2,5 тисяч, повноцінна бригада – це від 5 до 6 тисяч. Ідемо від протилежного. Відколи ми зайняли Курський плацдарм, а це, направді, блискуча бойова операція, росіяни проти нас зосередили 50-тисячний корпус загальною чисельністю особового складу. Це неймовірно багато. І що з того? Так, є в них певні поступки, є в них певні успіхи, але повноцінно вибити нас із цього плацдарму їм не вдається досі. Яке наше головне завдання? Ми про це з вами уже розмовляли. Втриматися до сезону дощів. Як тільки це стається, я маю стриманий оптимізм, що ми зможемо утримати плацдарм до наступного циклу сухої погоди. Для того, щоб по-справжньому щось змінювати, треба, ну, щонайменше ще такий самий корпус. Чи теоретично Північна Корея може його забезпечити? Може. Бо якщо вони вже надали дивізію, 12,5 тисяч людей обчисляється дивізія, а їх вже є 12 тисяч. Розуміючи, що в них в країні загальна військова повинність і штатне військо складає поза 1 100 000 особового складу і немає чоловіка, котрий би не мав базової воєнної підготовки, розуміючи, що тут величезна геополітична гра у першу чергу самого Путіна, а також тиранії, котрі долучилися до нової вісі зла, таке може статися. Але не думаю, що це буде дуже швидкими темпами. А от як щодо дезертирства і небажання брати участь у бойових діях? Наскільки масовим це явище може бути? Думаю, що не буде масовим. На цю хвилину те, що верифіковано, підтверджено джерела, котрим я особисто довіряю, це 18 чоловік. Ну це ніщо. Це навіть не 2 повні відділення, навіть не взвод. Для того, щоб було відчутно, має дезертувати батальйон. Батальйон – це 500 людей, або, скажімо, батальйонна тактична група до 800 людей. І це має відбутися одномоментно, не умовно, у проміжку місяця 2, 3, 5, 6, 7 дезертують, а масово. От якби таке сталося, то це, направду, був би дуже великий крок уперед. Однак сумніваюся, чому? Тому що у Північній Кореї прийнято розстрілювати сім'ї тих, хто дезертував. Отак вони все працює. Так, у них це насправді дуже легко і дуже важливо розуміти, як працюють взагалі режими диктатур. Пане Петре, також Південна Корея, точніше їхня розвідка, повідомляє, що північнокорейським військовим, яких відправляють на війну проти України, переважно не більше 20 років. При цьому кажуть, що недооцінювати їх не варто, оскільки вони, як мінімум, пройшли базову військову підготовку. От що ви скажете про такий вік, наскільки це вже фізично і морально підготовлені люди до війни? Просто в нас в Україні також багато розмов про зниження мобілізаційного віку, але деякі комбриги говорять, що 18-20-річних їм не потрібно. Треба брати ментальні координати нації як такої. Молода людина проростає із певного суспільного світогляду. Їх воювати зі злим Заходом чи там зі злою Південною Кореєю готують з пеленок. Підкреслю, з пеленок. Не можна їх недооцінювати. А в частині, що стосується фізичної придатності, ну, то це, мабуть, чи не найкращий вік для солдата. Ну, взагалі, на мій погляд, найкращий вік для солдата низової ланки, тобто штурмовика, це у межах 20-28 років. До речі, це середній вік військовослужбовця армії США – це 26 років. Звичайно, я поділяю точку зору, що в нашому світогляді, у наших ментальних координатах 18 точно зарано, от 100%. Але розуміючи, що у нас чоловік стає повноцінним, сформованим таким, як треба, і фізично, і морально,
От візьмемо за основу вищу базову освіту. Вища базова освіта – це у нас є 5 років. 18 років поступив, 23 роки точно вже готовий. До речі, воєнна освіта так само. 18 років поступив, якщо 4 роки – 22, ти вже лейтенант, якщо 5 – також лейтенант – 23. Це вже повноцінні сформовані люди зі своїм світоглядом. Взагалі, даруйте, може, за таку специфічну фразу, але війна – це справа молодих. Скажімо, в Афганістані практично на 99% воювали призовники віком від 18 до 20 років. Маю на увазі вторгнення Радянського Союзу в Афганістан 1979 року. Але тут же ще питання в тому, що зараз зовсім інша війна. І от північнокорейці, вони ж навряд чи розуміють в цих сучасних технологіях, в дронах, вони з ними не стикалися. Яка це така інша війна? Я не поділяю цієї точки зору. Особливість цієї війни дійсно є заходження дронів як ударної бойової сили. Погоджуюся, є. Але попри те, що вони показують фантастичні результати успіху, класична ствольна артилерія зразків Другої світової війни як працювала, так і працює. Якщо умовно на початку війни до 90% складала війна артилерія, зараз дещо понизилася у межах 80, може 75%. Але пониження всього нашого на 10%, не більше. Класичні артилерійські вали будуть виставляти росіяни, а піхотний бій зразка Другої світової війни повернувся повноцінно у війну як таку. Тут коректніше сказати, наскільки гібридизована ця війна ударними дронами. Гібридизована. Але поки що не більше, ніж 15-20% від загального масиву, те, що називається, от таким специфічним терміном ми назвемо вибухівка, або те, що називається пороховий привід. Тобто постріл, починаючи від автомата, закінчуючи артилерією і в тому числі важкою авіацією, тому що засипання бомбами важкого калібру практично безприцільно – це практика Другої світової війни. Пане Петре, а чи розумієте ви, навіщо їх маскують під бурятів? Це щоб потім не можна було точно порахувати їхні втрати? В тому числі, але я думаю, тут ще є і такий момент, вони хочуть розвести руками, що, мовляв, немає, ми тут ніяких північних корейців. Росіяни мають дуже специфічний спосіб мислення. Вони одну і ту саму інформацію, в залежності від кон'юнктури пропаганди, можуть подавати дуже і дуже по-різному. Вони готують різний інструментарій пропагандистського порядку. Кон'юнктура може помінятися? Може, дійсно, може помінятися. Не забуваємо, що північні корейці не прибули би до Російської Федерації без негласного благословення Китаю. А Китай може в якийсь момент за збігом тих чи інших геополітичних кон'юнктурних чинників відкликати і заставити Кіміна їх забрати. Ті скажуть, та ми там і не були, то були буряти, а те, що ми там мали якихось інструкторів КН-23, ну це така справа. Треба дивитися на війну комплексно, під різними кутами, а не кристалізовувати тільки якусь одну точку зору. Це нескінченна кількість сірих відтінків, а не абсолютно біле чи абсолютно чорне. Президент України Зеленський нарікає, що у світі слабо реагують на появу північнокорейських військ в РФ, і він говорить, що це нова сторінка війни, всі знову бояться ескалації, але при цьому дають зрозуміти Путіну, що йому можна продовжувати і далі. А от коли, наприклад, будуть вперше вбиті серед військових КНДР чи захоплені в полон, чи буде тоді реакція від Заходу, чи вони знову реагуватимуть лише словами? Ну, як з словами? Тут треба дуже, так знаєте, правильно все поставити. Якби тільки словами, то ми б не мали такої прокачки технікою і зброєю, якої жодна країна світу не мала із часів Другої світової війни. Не мала. Ми зараз на вершині усього, що тільки цивілізований світ нам міг поставити. Зброєння то були знайдені, до речі, в африканських диктатурах. Це також відповідає дійсності. Питання масштабовності нас забезпечення зброєю. Ми про це говоримо з першого дня цієї війни. Нам ніколи не дають стільки, скільки нам направду треба. Постійно зберігають оцю постійність за дуже зрозумілим прикладом. Не програти, але і не перемогти. Мій особистий погляд, американці досі не розв'язали фундаментальну проблему, як нам
вийти на адміністративні кордони 1991 року, не розваливши Росію. От не розв'язали вони це. І вони йдуть за дуже зрозумілим принципом. Крок вперед, чекаємо, дивимося, що буде, і будемо думати далі, що я маю на увазі і що я вкладаю у поняття «крок вперед», дешифрую. Спочатку «Хаймерси» у червні 2022 року. Це був крок, тому що у квітні видавалося, що це неможливо. Потім Мім-104 «Патріот» в жовтні того самого 22-го року. Потім танкова коаліція. Нарешті дійшло до F-16 і якоїсь частини ракет «Атакамс». Mm-hmm. От дивляться, спостерігають. Курська операція, до речі, це також крок уперед. Подивимося, як Путін буде реагувати. Відрефлексували вони зміною ядерної доктрини, ну але ядерного апокаліпсису не стало. І отак покроково, поступово вони оцю жабу варять. Ми добре розуміємо, що якщо, скажімо, взяти щура і помістити його в окріп, то він негайно звідти вискочить. А якщо під ним помаленьку піднімати температуру в плюс, впритул до кипіння, він обов'язково звариться. От мій погляд, саме таким шляхом вони йдуть. Хоча вибори у США, на мій погляд, можуть докорінно все змінити. Якщо перемагає Трамп, то я прихильник версії, що він буде робити усе можливе, щоб якнайшвидше завершити війну в тій фазі, в якій той момент вона буде. Бо ми ж усвідомлюємо, що повноцінні повноваження президента, якщо він переможе, будуть аж 20 січня наступного року. А це ще доволі великий відтинок часу. Тут ще питання просто, скільки будуть спостерігати партнери і думати, чи йти на новий крок, чи ні. Тому що от Зеленський каже, що навіть нам виділили всього-навсього 10% від тієї допомоги, яку Сполучені Штати голосували цього року, великий пакет. І так само нам обіцяли 6-7 систем ППО, але в результаті ми їх ще досі не отримали. Тобто нам обіцяють, декларують якісь конкретні кількості, потужності, на які, вочевидь, розраховує Генштаб, розраховує наша армія, ми плануємо свої операції, але в результаті це все йде з величезними затримками. Ну, якщо бути чесним і справедливим, так було завжди. Завжди. З першого дня цієї війни. Жодна серйозна зброя, котра декларувалася вчасно і в тій кількості, які нам треба, не надходила. Це така реальність. Я не знаю, як буду чесним і з нашим глядачем. Я не знаю, як цю реальність змінювати. В моєму розумінні вона може змінитися всього за однієї обставини. По-справжньому, Х-101 прилетить в Берлін. От так. Або ті підводні човни типу Варшавянка, або не є у Середземному морі, заатакують своїми торпедами, скажімо, той самий 6-й флот США. Там есмінець типу Арлі Бьорк буде потоплений. І це буде доведено, що це зробила російська субмарина. Якщо такого нічого не стається, підкреслю, а це факт очевидного нападу, то буде так, як є. Як казав нам, здається, другий президент, маємо те, що маємо, і ми не можемо самостійно цю реальність змінити. Міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хьонь підтримав відправку військових експертів до України для вивчення дій військовослужбовців КНДР у разі їх появи в зоні бойових дій. І вони також підтверджують те, що північнокорейці вже перебувають на території Російської Федерації. І заявив він про це на спільному брифінгу із головою Пентагону Ллойдом Остіном. Пане Петре, а чи дозволять Сполучені Штати Америки Південній Кореї відправити в Україну своїх військових, навіть якщо вони не будуть брати участь у бойових діях, а, наприклад, як зазначається, будуть просто перекладачами? Так однозначно, але це нічого не змінює. Нічого стратегічно не змінює. Змінити може тільки або повноцінний воєнний контингент, і того ж таки, а як він масштабований? Дзеркально, як і з Північною Кореєю, то тоді вже точно. Це так звана проксі-війна уже Північної Кореї з Південною на нашій території. Так? Отак воно буде виглядати. До речі, також нічого нового в світовій історії воїн. Нагадуємо 7-літню війну. На мій погляд, це перша світова війна 18 століття, де сторони воювали не тільки у Європі, а й воювали, скажімо, в Америці, у тому числі і в Азії. Кому цікаво, погуглити 7-літня війна, детально її розгляне і зрозуміє, що нічого нового, як я, та сама Перша світова війна, Друга світова війна, у тому числі. Що нам, направду, треба від Південної Кореї? Це велику кількість зброї. Сумніваємося, що нам нададуть зараз, хоча мають що надати. Мають від важких далекобійних
ракет типу Хенму, там аж десь до 7 модифікацій від 300 кілометрів, навіть до 1500 бойові частини є, навіть до 1 тони, є і балістика, є і крилаті, закінчуючи мікроелектронікою. Отут би, направду, вони могли би зробити дуже серйозний крок доброї волі. Чому? Тому що ті самі мавіки ми нескінченно скупляємо у Китаї, і там росте вартість цих систем. Мавік на початку війни одна ціна, і тепер зовсім інша. Як не як, все ж таки Південна Корея – це технологічний гігант. Технологічний, величезний. Одна фірма Samsung виробляє просто велетенську кількість найрізноманітнішої мікроелектроніки, яка напряму може бути застосована, скажімо, у наших безпілотних системах скиду, особливо в частині радіолокації. Чи дійдуть вони до цього? Ну, покаже час. Тут ще цікаво те, що Ллойд Остін, очільник Пентагону, говорить, що якщо і справді буде справжня війна між Північною і Південною Кореями, то вони готові захищати Південну Корею всіма видами зброї, включаючи ядерну. От про це він також сказав на прес-конференції. І ось тут важливо те, що, бачите, Україні навіть не можуть дати дозвіл на використання далекобійної зброї по території РФ, а за Південну Корею готові навіть ядерку використовувати. Тому що не стоїть питання, я так дуже хитро виставився, об'єднання двох Корей або знищення Північної Кореї. Так не стоїть. Тобто вони підуть на це тільки тоді, коли Кім Чен Ын кінцево здуріє і вирішить цю війну розпочинати. А головоломка, ребус, я не знаю, кібернетичне завдання, не можу дати визначення цьому питанню, не розвалити Росію, стоїть на порядку денному. От і все. Повірте, якби, направду, рішення валити і вбивати ведмедя було б ухвалено, воно було б дуже різко і дуже швидко реалізовано. Кілька залпів тих самих ракет «Томагавк», а, до речі, вже відновлена наземна компонента, вона була ліквідована за цілою низкою договорів між ще США і тоді Радянським Союзом, а вже відновлена установка «Тайфун». І умовних таких томогавків, так, з 50-60, щоб тільки вибити один елемент. Їхні стратегічні пункти управління. Фронт посипеться. Фронт обсипається з їхнього боку. Фізична смерть Путіна. Фізична смерть Путіна. Російська Федерація стає на шлях свого розпаду. Оті у них підспудні сили, котрі готові поборотися за свою незалежність, у них так і є. Попри те, як би там не ставилися до Кадирова, це просто хитрий лист. Як тільки він розуміє, що є можливість наново відновити власну незалежність, а, до речі, Ічкерія законно вийшла із складу Радянського Союзу, а чисельно вона суттєво приросли, бо 91 рік їх було у межах 500 тисяч, а зараз більше мільйона. Це дуже великий приріст для такого маленького народу, це обов'язково буде. Те саме стосується Татарстану, Башкортостану і тому подібне. Але поки що московські еліти міцно тримають владу, і вони добре усвідомлюють, що рішення їх валити немає. А от чому Захід боїться повалити самого Путіна, якщо у них, по суті, є вже заміна для нього? Там дуже активно роблять ставки на Навальну, яка не проти замінити Путіна. І при тому вона ж також висловлює свої ось ці імперські амбіції і не показує ніякого співчуття до українців. Як її туди привезти? Якби було хоч якийсь прошарок населення, який умовно підтримує умовну Навальну чи свого часу Бориса Німцова, то так, був коротесенький сплеск російської демократії 90-х років, а потім помаленьку весь, підкреслюю, народ дійшов до сталої для неї філософії. І імперія понад усе. Знаєте, ми знову неправильно рефлексуємо і все зводимо на Путіна. Як свого часу. Це пробували звести, скажімо, на того самого Гітлера. І тільки один, здається, він був психіатром чи психоаналітиком. Даруйте, книжку прочитав, але не пам'ятаю, з якої він галузі. Карл Ясперс, німець, опублікував роботу «До нашої вини». І він там чітко проаргументував, що не тільки Гітлер винен. Винна вся німецька нація, вся, підкреслюю, того часу, що вони довели і дійшли до такого стану, до якого дійшли у частині панування там нацистської ідеології. Це при тому, що німці – культурна нація, це нація Гьоте, це нація Фіхте –
і цілої низки просто неймовірних філософів. Мій улюблений, до речі, Шопенгауер, Гегель, Гьоте і так далі. Пальці можна нескінченно загинати. Жан-Жак Руссо свого часу казав, якщо нам треба ось і вчитися, то тільки у німців, у їхньої класичної філософії. Вони захворіли на нацизм, а московити вони не хворі, вони такі є. Вони такі є. І повалення режиму Путіна, підкреслю вдруге, ми про це вже говорили, прямий шлях до розпаду Росії. Президент Зеленський в інтерв'ю ЗМІ країнам Північної Європи підтвердив, що у секретній частині плану перемоги він просив у Сполучених Штатів томагавки, про що раніше писало видання The New York Times. І президент дорікнув Білому Дому у зливі пресі цієї інформації, процитую, «Ви бачите, що зараз відбувається у ЗМІ? Це була конфіденційна інформація між Україною та Білим Домом. Як розуміти ці повідомлення? Це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного», заявив Зеленський. Пане Петре, на вашу думку, а чому так відбувається, що секретна інформація стає і справді публічною? Ну і от самі томагавки. Що це за такі ракети і що заважає Штатам їх і справді розмістити на нашій території? Ну, це, наприклад, зброя, котра може перевернути війну, питання її кількості. Питання, які ми частково це проговорили. Це одна з наймасовіших і найвлучніших ракет, яка котра-небудь коли-небудь розроблялася. Чому нам потрібна, чому нам корисна? Вона дуже масова. Вона дуже масова. Є тільки в США в бойовому положенні поза 7 тисяч. Вона відносно недорога. Від мільйона до 2 мільйонів. Це небагато за такого типу зброї. Вона має фантастичну систему наведення. Її практично неможливо збити. Практично вона нескінченно міняє траєкторію польоту. Є модифікації від 400 до 2,5, навіть до 2800 кілометрів. Я вже казав, що вони відновили наземну установку «Тайфун». І не просто під ракету «Томагавк», вона там двохсумісна. Ще може бути ракета «Рім-161». Теж дуже чудова протиракета, спиває практично усе. Якщо би така установка у нас з'явилася і кілька десят ракет, то вся європейська частина Російської Федерації стає загроженою. А тут найголовніший момент. Абсолютно усі аеродроми, навіть до Олені можна нею дістати, і стає загроженою сама Москва. Ось що дуже важливо. Тепер у частині зливів. Я не подивуюся, ну, звичайно, я правда не знаю, і не буду знати, як цей злив стався. Але я не подивуюся, якщо у котре дуже майстерно спрацювала їхня розвідка. Чому ні? В них доволі потужна розвідка. В них в пакеті є просто фантастичні, блискучі операції. Скажімо про вибух атомної бомби під час операції «Манхеттен». Сталін знав швидше, ніж знав Трумен. Бомба вибухнула 16 липня. Сталін майже буквально через годину вже про це знав. Чому? В нього там в тій програмі були два ідейні агенти. Одного посадили в тюрму, другого чомусь не посадили. Складна дуже історія. І цього разу могло бути те саме, що десь російська розвідка зуміла цю інформацію добути і в такий спосіб намагається зірвати цю угоду або, знову ж таки, очорнити США пряме завдання будь-якого противника. Противник має виглядати в усіх сенсах дуже непристойно. А в нашому випадку це наш союзник має виглядати непристойно. Війна гібридна, війна багатокомплексна. Мій особистий підхід – поки що томагавки не дадуть. Хоча, умовно, сам особисто ще кілька місяців тому був великим скептиком, бо ракета була в основному морського базування, але як тільки надійшла інформація, що сухопутна компонента відновилася і що ми взагалі про це говоримо, то всякий може бути через якийсь час. А чи може це бути вигідно такі зливи робити саме Сполученим Штатам Америки? Це в контексті електорального протиборства, котре там іде, може бути вигідне. Умовно адміністрації Трампа, ну, та ще не адміністрації, виборчому штабу треба Та, бо Трампа доволі вигідно. Дивіться, які тільки Байдени, вони секретну інформацію приховати не можуть. Ви уявляєте, що відбувається у нашій країні? Пора їх прибирати, обирати мене, я всюди наведу порядок. Не таємниця конспірологічна теорія, що Трамп дуже добре в стосунках із росіянами, і це, до речі, могло йти в парі. Чому ж ні? Але, знову ж, ми зараз займаємося аналітичним вгадуванням. Це недоказові поки що речі. Інколи буває так, що аналітичне вгадування близьке до правди. Але я людина фактів. Оце те, що ми зараз виклали, це дійсно конструкція. Тобто ми намагаємося екстраполювати, прораховувати потенційну ситуацію, яка поки що із дійсністю нічого спільного не має.
Financial Times повідомляли нещодавно, що Україна та Росія за посередництва Катару ведуть попередні переговори щодо припинення взаємних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. І от за їхніми даними, начебто Росія просить не бити по їхніх НПЗ в обмін на припинення ударів по енергетиці України. Однак навряд чи Путін на це погодився, поки Збройні сили України перебувають у Курській області. При тому, вчора в Кремлі відповіли, кажуть, що це вкид з українського боку, що нічого спільного з реальністю це немає. І в Україні також у нашій владі сказали, що навпаки це вкид із російського боку. Але ж не вперше з'являється подібна інформація, і, як на мене, диму без вогню не буває. Притому ми бачимо, що якось ударів по російських НПЗ і справді стало менше. Що ви думаєте з приводу ймовірності подібних угод? І якщо їх навіть не було, то чи можливі у майбутньому? То в майбутньому можливе абсолютно усе. У майбутньому ця війна обов'язково завершиться і обов'язково закінчиться якимись угодами. Чи триває складний, комплексний, багатогранний процес розмови через посередників 100%, підкреслю, через посередники? Я впевнений, що ніякого прямого діалогу немає і бути не може. Тому що вести прямий діалог із росіянами – це завідомо програти, не може чесна, порядна людина виграти картярський двобій із Шулером. Ну, просто не може, і все. Це неможливо. Неможливо. Тобто, отак воно і у наших із ними стосунках. Але ми поряд, ми приречені з ними жити, а пошук формули виходу з цієї фази війни почався, і він комплексний, там проговорюються абсолютно всі точки дотику, енергетика у тому числі. Хоча на цю хвилину я більш ніж упевнений, що це їм зручніше закидати от саме таку інформацію, як в частині нескінченної дискредитації, так і промацування, а як будуть реагувати на цю інформацію і українці, і широкий світовий загал. Мій головний висновок. Давній, твердий, не довіряю жодному західному виданню, жоднісінькому. Переконався незлічуємо кількість разів, скільки разів вони брехали, вводили в оману, маніпулювали тою чи іншою інформацією. Упевнений на 100%, що багато хто з них перебуває на дуже солідній зарплаті у росіян. Найаргументовніший приклад, правда, теж не із медійної сфери, а про те, що росіяни не шкодують грошей, це візит Гутерреша, оцей на цей сумнозвісний саміт в Казані БРІКС. Ну, що там робить людина, котра очолює організацію, котра має стримувати агресора, напряму поїхали до агресора. Якщо його уважно вивчати все, що він говорить, ну, то можна дуже сміливо на нього клеїти ярлик агент. От такий яскравий приклад, щоб ми зрозуміли, що там панує капіталізм, а гроші не пахнуть. А росіяни готові заливати гігантські кошти, допоки мають ресурси. А ресурси мають і матимуть, допоки продають нафту і газ та іншу сировину на світовій ринку. Декілька слів про ситуацію на фронті. Окупанти продовжують своє просування на Курахівському напрямку і на північ від захопленого Вугледара. Про Селидове росіяни заявляють, що повністю окупували, але у українському генштабі цього не підтверджують. Пане Петре, чому, як пишуть воєнкори, разом із жовтим листям зараз падають одне за одним міста і села Донеччини? Тим паче, що із Селидовим ворог проробив, по суті, те, що ми вже бачили, ту саму схему, обхід, охоплення, удари з флангів. Не поділяю думки, що одне за одним, даруйте, буду чесним і, може, навіть гострим, не одне за одним. Так, є, але не одне за одним. Одне за одним – це коли велика проривна операція у межах доби півтори на 20-30-40 кілометрів у глибину за таким самим фронтом. І коли ударні дивізії чи ударні механізовані бригади прориваються крізь третю лінію оборони класичної. Класична лінія оборони сягає, може сягати від 12 до 18, інколи до 20 кілометрів. Цього нема. Цього нема. То б мені що не казав і як би мені це не аргументував. Чи є дуже багато емоцій? Неймовірно. Ми так, українці, влаштовані, пригадуємо битву за Бахмут, бо можна ще і за Лисичанськ згадати, і за Сєвєродонецьк. Здавалося, що все, зараз відійдемо з Бахмута, катастрофа. Відійшли, дійсно, втратили, але далі вони серйозно не просунулися. Чому зараз? Зрозуміло, мокра погода попереду. В них нічого не змінилося, і на мій погляд, ми тут уже так тут воду затовкли, що вона, напевно, перетвориться не в оливу, а в масло. Одно й то саме кожен божий день. Так от скажу одно й то саме, не знаю який, тисячний, десятитисячний раз, скільки про це говорю. Кордони Донеччини, правда, нічого в них не змінить.
не зміниться. Чи це буде в цьому циклі сухої погоди? Мій погляд – ні. Буквально кілька тижнів до дощів. Тиждень-другий дощі – все зупиняється. Ідемо в контрбатарейні дуелі. Тут ми їх на порядок випереджаємо. Пане Петре, я щиро вам дякую за інформацію і за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І вас, друзі, закликаю поставити вподобайку. Пишіть обов'язково свій коментар, вказуйте, з якого міста, з якої країни нас дивитеся. І поширюйте це відео для того, щоб якомога більше людей отримали якісну аналітику і, головне, перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. Дякую.